На смерть збили 15-річну дівчину на пішохідному переході на проспекті Злуки у Тернополі. Аварія трапилась у неділю, 29 вересня, близько 8-ї вечора. Водій на великій швидкості не пропустив пішохода, дівчина від отриманих травм загинула на місці. Водій, за попередніми даними, був тверезий і з місця події втекти не намагався. Водієві 22 роки. У 2008 році він отримав посвідчення водія. Цього року він був затриманий тричі працівниками ДАІ за перевищення швидкості та не пропускання пішоходів на пішохідному переході. Загибла жителька одного із сіл області. Навчалася на першому курсі 3-го училища. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Аби дізнатися точно, чи водій був п'яний, із ним на експертизу поїхали представники громадської організації «Дорожній контроль» та кілька активістів. Подробиці сьогодні у випусках новин та на нашому сайті.